13 пунктів обігріву розгорнуть в 24 спеціалізованих місцях для пірнання в області, говорить заступник начальника відділу техногенної безпеки Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуаціях в області Євген Кукура. Два у Кам'янець-Подільському районі, два у Шепетівському та 9 на території Хмельницького району. На території міста Хмельницького буде знаходитись 4 місця, де будуть відбуватися заходи, та буде розгорнуто 3 пункти обігріву. В даних пунктах буде запропоновано громадянам гарячий чай і теплі покривала. Підготовку до моржування слід розпочинати у теплу пору року, говорить начальниця медичного сектору Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Ія Фрусевич. Процес загартовування організму до низьких температур полягає у щоденному купанні з поступовим збільшенням часу проведення в холодній воді. В домашніх умовах це як альтернатива контрастний душ. Адже систематична підготовка організму до сприяння низьких температур дозволяє вам взимку вийти в холодну воду без ризику застуд. Лікарка розповідає про протипокази до занурювання в ополонку. Із такими захворюваннями, як туберкульоз легень, ревматизм, гіпертонія, серцева недостатність. Ія Фрусевич говорить про правила занурення у холодну воду. Занурюватися у воду краще по шию, не змочивши голову, щоб не спровокувати рефлекторного звуження судин головного мозку. Занурюйтесь у воду не більше однієї хвилини. Одразу після виходу з води швидко обітріться та одягайтеся. Не вживайте алкоголю до і після купання. Заступник начальника відділу цивільного захисту Хмельницького райуправління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Олександр Ленюк розповідає про правила поводження на кризі. Товщина льоду для однієї людини має бути не менше 7 см, для риболовлі 10 см, якщо це група осіб, має бути 15 см. Ну і для того, щоб виїхати на льод на автомобілі, має бути 20-30 см. Зокрема, ще ж такими основними правилами є це не виходити на льодову поверхню по одному. Рятувальники демонструють процес порятунку людини, котра провалилася під кригу. Та інформують жителів обласного центру щодо правил поводження на водоймах. Хмельничанин Богдан планує на водохреще занурюватися в ополонку. Ну, якщо буде так прохладно, то можливо і підемо. Да? Я думаю, що так. Да. Я думаю, що воно все-таки якісь свої властивості має. І думаю, що відчуття свіжості – це завжди на цілий рік. Супер. За словами Євгена Кукури, церемонія освячення води відбудеться 19 січня о 7:30 на правому березі річки Південного Бугу, поблизу аварійно-рятувальної станції. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.